Всім привіт! Сьогодні ми знову йдемо в ліс по гриби. Я сьогодні з Любою. Хлопці мої вдома. Сказали, що заморилися вчора ходити, то сьогодні вони відпочивають. Будемо шукати білі гриби. Було прохання зробити, куди ми саме, в який ліс їдемо, і зробити обзор лісу. Як виглядає, тому що люди не можуть пізнати місця, де ми збираємо гриби. Тому показую такий невеличкий обзор. Ось попереду ліс. Справа, зліва випасають корови. І якщо ще лівіше, знову ж є ліс. Ось таке місцевість. Хто пізнає, то буде знати грибні місця. Да. Тому пробуємо, друзі, ставити лайки, підписуватися на канал. Якщо відео буде цікаве, підтримуємо наш проект. Без ваших підписок і лайків проект дуже швидко загнеться. Вчора ми були зовсім в іншому лісі, а сьогодні я прийшов ось в цей ліс. Це знайомий вже вам ліс. Тут ми багато раз вели знімки, грибочки збирали. І будемо старатися тут знайти білих грибів. Так, ось десь бачив шапочку, от таку прекрасну шапочку я бачу, дивіться, червоненький, ох, красивчик, красавчик, гарний, білий, попробуємо викрутити, красавця, о, тримається сильно, а ось поруч ще один, так, є два білих гарних грибочка, так, викручуємо, так, і так треба обережно викручувати, щоб грибниця залишилась, потім її прикрити, щоб вона не вивітрювалась. Дуже сильно тримається. Корінь на корінчику. Грибочок. От так. І грибницю закриваємо. Так, є таких два чудових білих гриба. З почином. А ось поруч боровик жовтий. Буквально в 2 метрах. Теж хороший стінний грибочок. Красивий, жовтенький, м'ясистий. І не один. Їх росте тут 2. Ще. І навіть не 2, а 3. Ось таке чудо. Прекрасне. Дивіться, якщо видно, маленькі отакі горбочки торчать. Спочну я їх розгрібати. О, розгортаю. І що ми бачимо? Бачимо таких 2. Ось тут розгортаємо. Та це взагалі красота таке. Не часто знайдеш в лісі, але все ж таки буває. Подивіться, яка колонія. Ой, та тут взагалі. Подивіться, це супер колонія оцих яєчників. Куди не подивись. Скрізь вони. А яка краса. Якщо чесно, то мені вперше вдається знайти отаке чудо в лісі. Я ще ніколи в житті не знаходив таку велику колонію оцих боровиків жовтих. Ще мені не траплялося ніколи, щоб їх стільки було. Прямо, подивіться, яка колонія. Просто багато чудових грибочків. Туди не поглянь. Я думаю, друзі, що таке чудове відео на лайк уже заслуговує. Подивіться, яка поляна оцих боровиків. Просто супер. Супер поляна. Таких класних грибочків. Дуже класні. Вот така краса. Сім'я боровиків. Так, шукаємо, шукаємо. Ох, яка краса. Неймовірна краса.
Підставимо камеру трошки ближче. І отак іздалека попробуємо побачити цих два чудо гриба. Вообще класні. Я пробую викрутити, нереально. Не можна навіть підняти. Але дуже красиві. Один. І не менш чудовий, красивий другий. Таких громістких два білих боровика. Класні грибочки. Так, засипемо їхню грибницю. Отак. Під таким деревом вдалося знайти чудових два білих гриба. Так, ось. А оце грибочки, які вдалося знайти всі в одному місці. Всі в одному місці. Грибів 50 десь, не менше. Так, а оцініть оцю красу, не можу вирвати навіть, гарний, що гарний, то гарний, красень такий, боровик жовтий, дуже красивий. Ліс дуже чудовий, листя вже нападало, і грибів сьогодні теж є. Так, є грибочки. Є аж два грибочки. Так. Що цікаво, що два боровики. Два боровики, і вони різні. Різних два боровика. Ось дивимося. Боровик справжній такий. Прекрасний. І боровик жовтий. Ростуть поруч. Це ж класно збирати, коли гриби різноманітні, не тільки одного сорту. Жовті. І отакі класні теж боровички. Грибницю треба обов'язково засипати, щоб вона не вивітрилася. Так, друзі, подобається мені в цьому лісі збирати гриби. Тому що гриби різноманітні. І ліс класний. Не дуже заросший, ходити можна безпечно. Нема хащів. Така територія невелика, але хащів тут поки що немає. Хоча вони також є. Ну, класний ліс. Дуже класно. Ось поки я з вами розмовляю, обкрутився навкруги і знайшов ще одного боровика. Тобто, не поспішаючи, повільно збираємо грибочки. Дуже глибоко сидять. Так, засипемо. Але гриби класні, великі. І маленькі такі чудові грибочки. От уже і відро повне. Повне відеречко. Грибочки вже є. Вже навіть ось і вивалюються з відра. Тому полювання вдале, результативне. І будемо його продовжувати. А ось, друзі, вийшов на якусь колонію незрозумілих грибів. Красиві такі, білі, красиві. Але я їх щось не хочу рвати, боюся трохи. Тому що вони мені якісь як неїстивні. От такі класні грубоногі. І шапка товста. Але чомусь не знаю. Не знаю, що це за гриб може бути. Похожий, схожий дуже на рядовку. Ну, дуже схожий на рядовку. Можливо, і їстівний. Але я щось не вагаюсь їх зрізати. Тому залишаю в лісі. Можливо, якщо хтось знає, що це за гриби, то знайде собі, де мати знахідку. Та, у пошуках грибів буває інколи приходиться намотати не один круг і не один кілометр. Трапляється так, що знаходиш зразу їстивні гриби, і їх багато.
А буває, що істинних грибів знайти не можна. Ось, наприклад, кром пенька тут такі красиві, якісь несправжні опеньки. Але, звичайно, ми їх рвати не будемо. І продовжуємо далі рух. Не зупиняємося, тому що виїхали пізно. 3 години з дому лише вибрався. Вдалося знайти гриби, вдалося знайти зразу гриби. Буквально на перших кроках в ліс. Повне відеречко отаких боровиків жовтих. Але зараз десь вони пропали. Видно, що листя перегорнуте. Люди вже тут ходили. Я не один такий хитрий. Тим більше, що ліс це не в нас в Ситківцях, а в іншому селі. І тут теж є люди, які збирають грибочки. Тому, щоб назбирати грибів, не обов'язково, звичайно, виїжджати рано. Можна і вечором. Але залежить від того, скільки людей буде до вас в цьому лісі. Ваш урожай залежить від того, деякою мірою. Тому я далі продовжую збирати. Ну і буду по ходу інформувати вас про перебіг подій. Бачу перспективний горбок. Навіть не підозрюю, що може бути. Ну, горбок такий великий, класний. Зараз будемо, друзі, разом дивитися, що росте під цим горбком. Кажу, він був дуже перспективний. О, та ти що? Оце, друзі, ми з вами знайшли знахідку класну. 3 отаких боровички жовтих. О, чудові грибочки, просто класні. О, знахідка бомбецька. Таких 3 класних боровички. Так, покрутився навкруги. Нахожу ще кілька грибочків. Тобто тих 3, це було тільки капля в морі. Ось попробую витягнути з землі, бо дуже глибоко росте. Ще витягнув 3 отаких гриба. Класні грибочки. Так, ой, і знов. Бачите, ох. Просто чудо. Знімемо, що це за чудо. Знову ж таки, 3 грибочка. Все по 3. Викручуємо такі сімейки класних грибів. Так, засипаємо грибницю. От, знову 3. І тут 3. Є грибочки. О, а ось, дивіться. Розвернувся навкруги. Ще є грибочок. А ось ще грибочок. Гарна поляна. Така непогана поляна грибочків. Отак якось вдається знаходити ці гриби в лісі. Хто шукає, той завжди знайде. Шукати треба повільно. Не спішити. Шукаю. Так, нахожу. Ух ти що, красота. Просто бомба. Просто бомба. Гриби супер. Супер боровики. Ось. 5 штук. 5 гарних таких боровиків. Ось покажу. Чудових 5 боровиків. От такі супер боровики. Так, відро вже будемо друге складати.
Ну що, друзі, ось буквально 5 хвилин, і я назбирав вже майже знов добрих пів відра боровиків. Буквально 5 хвилин, одне місце, і тут було штук 20 грибочків. Тому шукаємо в лісі і не зупиняємося, грибочки є. Так, друзі, вже друзі на зворотньому шляху. Вже майже не дивлюся під ноги, йду. Але якщо ми бачимо такі горбочки, зупиняємося і вириваємо гриби. Не можна залишати їх в лісі, тому що їх або вони зогниють, зараз не дуже вже так і тепло, або просто їх з'їдять слимаки. Тому грибочки забираємо. Так, Люба знайшла боровики жовті. Я ось теж нахожу жовтенькі боровички. О, які маленькі ще. Тільки-тільки. Так, засипаю у відро. Бачимо, які вони прикольні. Гірничку. Ось, тільки починаються. Такий горбочок із грибочками. Так, ось вище знову ж таки є. Ще на зворотньому шляху теж не зупиняємося. По ходу шукаємо, знаходимо. Так. Що там знаходять. Помаленьку рвемо. Грибочки. Грибнички запечатуємо, щоб не вивітрювались. Так, ну вже. Друге відро майже повне. Доки до машини, то буде повне. Спускаючись, знаходимо такі, тільки починають рости, малесенькі, бачимо. Одного случайно наступив, вибив ногою. Ці ще нехай ростуть. Ці можна два викрутити. Так, викрутили. У відро грибницю прикриємо. Так, на спуску якраз наступив. Напузирив два відра. Льов, йдемо сюди вниз. Влітку в лісі шумно, пташки співають. Квіти якісь є, а зараз ліс, хоч він такий різнокольоровий, але в лісі дуже тихо. Тихо і так тускло якось. Сутеніє дуже швидко. Осінній день дуже короткий, тому 5 годин вже починає сутеніти. Зараз ми вже збираємося додому. Помаленьку рухаємося з лісу. Друзі, ви все бачили самі, грибочків вдалося назбирати багато, все боровики, я назбирав два відра, і Любка назбирала відеречка зо два. Два відеречка назбирали, і чудово. Вже виходив з лісу, ось кінець лісу, край, і ще на виході знайшов ось, я не знаю, десятка зо два. Вже нема куди складати, повні відра, але ще такі цікаві, красиві. Думаю, поміститься. Так, це вже мали завершувати подорож, полювання. І якраз на виході з лісу ще знайшли скільки-то грибів. Гарних таких молодих. Я не знімав відео, як вони росли, тому що їх було дуже багато. Але зніму, як я їх збираю. Ось так повне одне відро і повне друге відро. Два повних відра боровиків. Чи не чудово так пополювати? На цьому вже точно будемо завершувати нашу подорож. Бачите самі, вдалося назбирати велику кількість боровиків. В основному боровики жовті. І їх була дуже велика кількість. Мені вдалося назбирати два відра. Любка теж назбирала.
відеричків два. Тому, кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, переглядаємо відео і обов'язково, друзі, пишемо коментарі. Пишемо, що за гриби вас цікавлять, які гриби ви збираєте, діліться своїми враженнями. До зустрічі на каналі «Риба круглий рік і не тільки». Пока. Йдемо вже з лісу. Сонце тільки зайшло і зразу сутеніє. Вдалині видно машину, біленька цяточка.